Йдемо далі. Рухаємося нашою прямоефірною стежиною, щоб вас, шановні друзі, задовольнити у найпатріотичнішому, найнаціональнішому змісті, який тільки можна користати і використовувати для позначення тієї або іншої телевізійної вікторини. Телевікторина «Рідна Україна», яка триває і вітає на зв'язку нового звитяжця. Альо. Доброго дня, Олександре. Добрий вечір, кажу вам. Як вас звати? Людмила. Людмила, дуже приємно, що ви з нами. Людмила, дуже приємно, що телефонуєте. Ви з Луганська? Так. Ну, от наче і познайомилися, наче як старі знайомі і привіталися. Вітаю вас із настанням весни. Буквально завтра, 1 березня, ми, навіть не затягуючи через ось Касьянів рік, як то торік, будемо мати не 29-те, а перше число місяця і перше число, перший день весни. І сьогодні я закликаю вас робити свій вибір, тому що лише сьогодні можете востаннє натрапити на запитання фоліо серед фішок. Або на запитання світлину, запитання пісню, запитання слово. Як то і завжди відбувається у телевікторині «Рідна Україна», обирайте з-поміж трьох фішок, які з'явилися на вашому екрані, одну. Мабуть, трійка. Ви обираєте трійку. Так. Так, вже трійка запалена на вашому екрані. Це означає, що зараз ми довідуємося, що ви вибрали. Ви витягли запитання світлину. Коли ви правильно відповісте на запитання світлину, то зможете отримати ось цей чудовий, як на мене, роман. Історичний роман, історично-патріотичний роман «В темряві сонця». Числав «У темряві сонця» Валентина Тарасова. Володаря неодноразового, володаря премії «Коронації слова» за драматургічні твори. Це його перший твір. Я його читав, рекомендую і вам прочитати. І як рекомендую, і як вболіваю за вас, щоб ви виграли цю книжку, відповівши на це запитання світлину. Ви вечеряли вже чи ні? Ні, ще буду пізніше вечеряти. Ми взагалі-то сови. Угу. Ну, якщо ви не вечеряли ще, ну, я розумію, ще зарано вечеряти, а хто? Хто що? Хто як, скажімо так, вечеря чи не вечеря о цій порі? Я пропоную вам трішечки облизнутися, поглянувши ось на цю світлину. Ось вона, ця світлина, вона з'явилася разом із запитанням. Вам треба відповісти, ну, просто і зрозуміло, чим горохляники відрізняються, ну, вони ж іще й хоми їх називають, відрізняються у приготуванні під час посту і на м'ясоїд. Ну, якщо, звичайно... Мабуть, тут... Ні, а ви їли колись горохляники, ні? Ні. Не куштували? Це незнайома назва, але нагадує голубці. Ні, це не нагадує голубці зовсім. Давайте ви побачите на повний екран цю світлину і зараз зрозумієте, про що йдеться. Ось вони, горохляники. Насправді це досить поширена страва. Горох розварювали, розтирали кописткою, доки не утворювалася однорідна пюреподібна маса. Злегка охолоджували, додавали пшеничного або житнього борошня. Далі не буду казати, що там ще додавали, чи не додавали, чи яким чином з цього тіста робили безпосередньо остаточний. Ось такий вигляд горохляників, щоб раптом вам не підказати. І куштували. Дуже класна страва, українська страва. Дуже прикро, що з 50-х років минулого століття вона вже не зовсім поширена. Є такою своєрідною аутентичністю, є своєрідною українською екзотикою. Багато хто про неї вже забув, що, ну, є ж бо картопляники. Картопляники ще більш-менш пам'ятають і вживають. А от горохляники призабули. Прикро, але у телевікторині «Рідна Україна» про них пам'ятають. Одне запитання. Воно дуже просте. Людмило? Мабуть, в пісні додавали яйця туди. Подумайте ще. Ви, в принципі, логічну відповідь надали, але є головна ознака пісних горохляників і горохляників на м'ясоїд. Тобто
пісні пікли, а інші смажили, мабуть. Людмила, я хочу вам сказати, що ви спочатку просто наблизилися до правильної відповіді, а тепер я вимагаю від вас точно відповісти, тому що ви вже впритул буквально таки, от просто вириваєте з рук цю книжку, виграну вами. Детальніше, трішечки детальніше. Що значить пекли і смажили? Як готують горохляники? Ну це видно на світлині. Мабуть, їх запекають. Ви впевнені у тому? Ну подивіться, це схоже на запечені горохляники. Людмило, часу обмаль. Ну це схоже на смажені, но... Так, але пісні, як? Мабуть, запекали. Це смажили, горохляники лише смажуть, але як? Без олії, мабуть. Людмило, часу немає. Ви виграли. Нехай воно так і є. Способом обсмаження. Я почув ключове слово «олія». Це означає, що смажили у піст на олії, а відповідним чином повсякчас зі шкварками на салі смажили. Ця книжка ваша, залишайтеся на зв'язку. Ви виграли «Молодчинка». Не буде часу для привітів, тому що перший випуск телевікторини «Рідна Україна» завершено. Звати мене Олександр Шелест. Побачимось за півтори хвилини вже у другому випуску. Встигніть зателефонувати цієї зими.